Розширена нарада з питань державної та міжнародної підтримки сільськогосподарських виробників Донеччини в умовах воєнного стану відбулася у Покровську. На неї завітав виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Аграрний сектор критичний для продовольчої безпеки, і фермери всіх регіонів, в тому числі прифронтових, дуже важливо, щоб далі працювали. Це і для розвитку цих регіонів важливо, і для держави в цілому. І однозначно увага була, є і буде в їх підтримку. За столом та онлайн зібрались керівники структурних підрозділів обласної військової адміністрації, заступниця міністра економіки, виконуюча обов'язки заступника голови Державної податкової служби і представники провідних сільгоспідприємств області. Аграрії мали змогу особисто підняти важливі для них теми. Тобто питання мобілізації та бронювання обговорили і пояснили, які є зміни, які мали би дозволити критичні кадри зберігати для того, щоб не зупинялася робота. Ці зміни вже урядом прийняті і вони вже поступово впроваджуються в життя. Обговорили і дотацію, що передбачає виплату 8 тисяч гривень на 1 гектар землі порівняно дрібним виробникам сільгоспродукції, що мають у користуванні до 120 гектарів. 115 фермерів Донеччини подали заявки, вже вони підтверджені на суму 38,3 мільйона. Також більше 100 заявок від власників корів, коз і овець на дотацію держава буде надавати для тих, у кого більше 3 корів або більше 5 кіз та овець на корову по 7 тисяч, а кози та овці по 2 тисячі на голову. Жнива на Донеччині нині у самому розпалі. Збирати врожай вдається. Однак через травневі заморозки він майже вдвічі менший, ніж минулоріч. Крім того, частка сільгоспугідь зайнята оборонними спорудами. Цікавить аграріїв і питання очищення землі від мін та інших вибухонебезпечних предметів. Фактично через державний аграрний реєстр подається заявка на майбутнє розмінування, і там 80% компенсується з бюджету держави. На сьогодні ще цих заявок немає, тому ми ще раз прокомунікували, що в кого є потреба, можна подавати заявки і користуватися цією програмою. Кошти закладені в загальному фонді, їх буде достатньо. Наразі розглядається Мінагрополітики 25-кілометровій зоні від лінії зіткнення надання окремої дотації для тих агропідприємств, які там продовжують працювати, продовжують сіяти, продовжують платити податки. І найближчим часом вже будуть напрацювання, щоб ця дотація запрацювала цього року. Усього на території області працює 512 підприємств у сфері АПК. З них більше половини понесли значні збитки внаслідок війни. На загал це трохи більше 5 мільярдів гривень. Чимало спеціалізованої техніки та нерухомості було зруйновано внаслідок ворожих атак. Приділили окремий блок збору врожаю та транспортуванню. Були представники «Укрзалізниці». Сказали, в яких локаціях уже на яких лаватрах приймають продукцію. Керівники цих підприємств також виступили, підтвердили, дали контакти. І ще такі декілька моделей додаткових пунктів збору відправки продукції обговорили. В тому числі наголосили, що з 1 червня поточного року для Донеччини діє 30% знижка на перевезення продукції «Укрзалізницею». Це фактично порівняно з автотранспортом може вдвічі здешевити, що суттєво зекономить кошти аграріям. Під час наради присутні впродовж понад 2 годин дискутували та разом шукали виходи із проблемних ситуацій. А на завершення Тарасу Висоцькому подарували картину, написану Сергієм Сметанкіним, слов'янським художником, що займається фермерською справою.